Депутати «Збережіть нашу школу» з таким гаслом колектив Великобрезнянської школи-інтерната та батьки-вихованців вийшли під стіни Закарпатської ОДА, аби відстояти заклад. Постановою Верховної Ради було прийнято рішення про ліквідацію таких закладів. Потім нас переконували і так, що там буде спортивна школа, то буде. На кінець не виходить нічого. Ви знаєте, що я там був разом з головою обласної ради, з паном Петровим, який теж дивився і казав, що все буде добре. Але наразі питання не вирішували. Заклад ліквідований згідно закону, який прийняла монобільшість в Верховній Раді. Раз. Згідно подання голови обласної ради в сесію 2. За 60 рішення прийнято. Ліквідацію Великобрезнянської школи-інтернату призупинено. Питання розглянули першим, аби зняти соціальну напругу перед стінами ОДА, де зібралися мітингувальники, а також відпустити людей зі спеки. Проте гаряче було і в сесійній залі. Найбільш резонансним було питання щодо зміни голів та членів профільних комісій обласної ради. Перед початком рішення сесії ми побачили проект рішення. Нам вчора на президії розказали, що є якийсь проект, але якого нема. Ми дамо в 9 ранку. В 9 ранку я перезвонив голові комісії по регламенту правопорядку, попросив, сказав, ще нема. І перед порядком денним, ви можете це на записі побачити, людина роздавала ці проекти рішення в залі. Закон України говорить, що всі питання порядку денного можуть дати на сесії і повинні бути заздалегідь оприлуднені за 14 робочих днів. Це закон. 14 календарних, 10 робочих. Це закон. Все інше – це слова голови обласної ради. Порядок денний формує голова. Ми голову запитали, це ви вносите в порядок денний чи хтось інший? Він каже, ні, це вношу не я, це вносить депутат Русин. Депутат Русин встає з голоса, вносить порядок денний. При такому механізмі веснення треба 2/3. Тобто знову порушення. Проголосувала проста більшість, внесли в порядок денний, ігноруючи сам регламент, який вони ж і прийняли. Офіційно про формування нової більшості оголошено у залі не було. Це стало зрозумілим після прийняття рішення щодо зміни складу комісій. Сьогодні створився якийсь невеликий, маленький переворот, який почався не спереді, а задом наперед. Тобто сьогодні провірили свої сили, якась нова більшість, певна, яка себе не озвучує, але вона вже є, ми бачимо, змінивши порядок роботи комісії, самих комісій обласної ради. Цей процес неправильний, не європейський і не демократичний. Тому що якщо якась група політичних партій взяла на себе відповідальність, формувала органи влади, якщо ця група не є дієздатною, таке можливо, це нормально, то всі керівні органи, які були нею обрані, повинні бути ліквідовані, і нова група повинна обрати нові керівні органи, починаючи від голови обласної ради, закінчуючи останнім членом комісії. Це тоді чесно, справедливо щодо закарпатців. Хто ж у складі нової коаліції закарпатці мають право знати, так як і те, яким чином цей процес відбувається. Адже від новосформованої більшості залежатиме подальша доля краю. Хто з ним став, цей закарпатці мають знати. Ми ж бачили, що в голосуванні не приймали участь ні ЄС, ні Батьківщина, рідне Закарпаття. З другої половини зала проголосувала «Слуга народу». От вони і є цим корнем, який навколо себе зараз формує нову коаліцію. І все робити треба чесно. Треба сказати, що ця коаліція стара не працює. Ми, слуги народу, хочемо працювати за майбутнє, з угорцями, з ОПЗЖ. Чесно, просто це треба сказати закарпатському народу. І все. Цього ми сьогодні добивалися всю сесію. Попри позицію президента, звинувачення Віктора Медведчука в державній зраді, закриття його телеканалів в Закарпатті, «Слуги народу» віддають бюджет краю проросійській партії ОПЗЖ, призначивши головою бюджетної комісії родича Медведчука Івана Чуберко. А також колишні регіонали і пан Балога, що знищив Закарпаття понад 20 років, зараз керуватимуть краєм. Незрозуміло, що такі кадрові рішення були прийняті за сприяння представника президента в Закарпатті Миколи Тищенка, який ще й піариться на нібито вирішених проблемах краю, які створені самим урядом і керівництвом обласної ради. Тоді виникає питання. Володимир Зеленський знає про те, що відбувається в Закарпатті під керівництвом так званого куратора краю. Чи організація «Слуг народу» у краї відкололася від президента? І хто за це нестиме відповідальність?